друзі. Зараз вам покажу. Прикол. А дивіться, воно наші дітки купаються в басейні. Зараз покажу ще з надвору. Ой, бачите? Купаються собі, літо на дворі якраз класно. Ти що, ти що? Клас. Ще ми вже скоро на пляж підемо, але поки ще не пішли, то і тут класний у нас пляж. Ось такий басейн, правда, треба було його довго набирати, але... Ку-ку! Привіт! Бабачки, підписуйся! Купі-купі, так. Бабачки, підписники! Хоробчик літає! На задній двір. Ей, автобусика! Покажемо вам сороку нашу. Гляньте, така у нас є сорока домашня. Ми її підгодовуємо. Вона літати поки що не вміє. Що там, Любчик? Вдарився чи що? Так. Не важливо. Отак булькається. Це, до речі, подарунок наших хрещених нам, Денисику, на іменини. Ми тільки зараз його перший раз використали. Петрушка, чи ви? А може не на іменини? І цибуля. Вже не пам'ятаю. Мабуть, на іменини, так. А цибуля, а цибуля. І там ще кліп є. А дітей є. Так, а то наш город там. Петрушка там є. То, Любчик розказує, то шпинат. Це рукола наша. Оце шпинат в нашому городі. І там є цибулька ще. Так, ось це цибулька. Ось, це ми тут живемо, а там вони купаються. Гуляємо під дощем. О, кораблики запускаєш, Денис. Клас, у нас ось такий дощик. Тільки що на задньому дворику гуляла, тепер тут гуляємо. Любчик, класно? Та нічого такого. Наші човники не плавають. Бу, а Дениса, бач як плаває човник гарно. Клас, добре, що ми біля... Любчик. Ну хай, він хоче теж його. Все, йди сюди. Ой, ой, водичка. Отак, отак перегралась.